Пісня четверта Порушення клятву, Обхід війська Агамемноном. Радили раду боги, у господі, сидячи в зевса на золотому помості, І юна володарка геба всім розливала нектар. Вони ж золоті піднімали келихи в честь одне одного і поглядали на Трою. Та заманулось кронідові словом ущипливим геру подратувати, І от жартома він до неї промовив Дві між богинями тут, заступниці єв мене лая. Гера аргейська, і з нею Алалкоменіда Афіна. Справді сидять тут обидві, здаля поглядаючи тихо, слухають слово його. Афродіта на усміхи щедра завжди з парісом усюди від згуби його захищає, от врятувала й сьогодні. Коли вважав себе мертвим, та переміг же про те Минелай, любий. Тож поміркуймо тепер, як далі спрямуємо справу. Знову жахливу розпалим війну й бойову колотнечу поміж народів, чи згоди між ними дамо досягнути? В разі, якщо це милим, здається, для вас і приємним. Хай непорушним лишиться прямо владущого місто, а аргів'янку Єлену нехай Менелай забирає. Так він сказав, і з обуренням слухали гера Афіна. Поруч сиділи вони і троянам біду замишляли. Тільки Афіна мовчала і ні слова із уст не зронила. Хоч і лютилася гнівом на зевса могутнього батька, гера ж у грудях не стримала гніву свого і сказала, Немилосердний кроніде, яке бо ти вимовив слово, чи надаремним бажаєш, і марним ти труд мій зробити? І під, що в трудах Обливалося ним, я й коней трудила воїв ахейських на горе. Пріамові й дітям збиравши. Дій, як ти волиш, та інші того не схвалять богове. З гнівним обуренням мовив у відповідь Зевс хмаровладний. О, безпощадна, яку ж бо Пріам і Пріамові діти прикрість тобі учинили, що в тебе на думці одно лиш, як Іліон зруйнувати пригарно збудоване місто, Лиш через брами та мури високі, ввірвавшись до нього, тільки прямо живцем із дітьми поглинувши інших, троє синів, лиш тоді б свою ти наситила злобу. Що ж, як хочеш, роби? Хай надалі лише ця незгода, не обертається в зваду між мною й тобою велику. Ще тобі інше скажу я. А ти заховай в своїм серці, як заманеться колись і самому мені зруйнувати місто, в якому мужі проживатимуть любі для тебе, дай мені волю тоді і гніву мого ти не стримуй. Так же як зараз і я проти волі тобі уступаю, скільки під сонцем ясним. Під зоряним неба, наметом гарних є містих держав, де люди живуть земнородні, серцем моїм над всіма і Ліон, я шаную священний, і на чолі із Пріамом народ списоборця Пріама. Там мій ніколи олтар без учт не лишався належних, чи узливань, чи жертовного диму, що нам подобає відповідь мовила гера йому велиока владарка, а як на мене, то три є міста мені найлюбіших Аргос і Спарта, і до них широкодорожня Мікена. Що ж руйнує їх, як стануть для серця твого госоружні, Ні заступатись за них, ні перечить тобі я не буду. Хай би перечила я. Як станеш ти їх руйнувати, не досягну м нічого, бо ти набагато сильніший. Та не повинен же труд і мій залишатись марним. Я божество, як і ти, бо одного з тобою ми роду. Старшою все ж таки Кронос мене породив, гнучко мудрий. Двічі поважну і родом, і тим, що тобі за дружину стала. А ти ж над всіма безсмертними владу тримаєш. Будьмо ж, одне перед одним поступливі в цьому обоє, я тобі ти мені, щоб і інші боги це за приклад мали для себе. А зараз скажи якнайшвидше Афіні, щоб поспішала на поле змагання троян і Ахеїв і намовляла троян порушити першими клятви. Що їх недавно дали вони гордим у славі Ахеям. Так говорила і уважив їй батько людей та безсмертних, і до Афіни промовив одразу ж він слово крилате. Вируш негайно у путь до війська троян і Ахеїв. Спробуй намовить троян порушити першими клятви. Що їх недавно дали вони гордим у славі ахеєм. Так він Афіну на те спонукав до чого та й прагла. Кинулась швидко вона із високих вершин олімпійських, наче зоря, що син гнучкомудрого кроноса нею шле мореплавцям, чи війська широким загоном знамення, світло яскраве, і сиплються іскри навкруг незліченні. Схожа на неї злетіла на землю палада Афіна і серед війська упала. Всіх жах охопив невимовний і конеборних троян і мідноголінних ахею. Так не один говорив на сусіда, поглянувши зблизька. Знову жахлива почнеться війна й бойова колотнеча поміж народів. Невже ж таки миру не дасть осягнути зевс наших воїн, людських керівник і верховний правитри? Так не один виголошував серед троян і Ахею. Вигляду Антеноріда прибравши бійця Лаодока, поміж троянських мужів замішалась тим часом Афіна? Чи богорівного де не натрапить пандара між ними? Скоро в юрбі могутній лікав на син бездоганний в очі їй впав. При могутніх стояв він в рядах щитоносних, війська того, що сам він привів знад Есепових течій. Близько підходить і мовить вона йому слово крилате. Хочеш мене ти послухать, лікау на син розумний? От, коли б зважився бистру пустити стрілу в мене лая, мав би подяку троян, і слави у них ти зажив би, а що найбільше з усіх у молодого вождя Олександра. Перший тепер він тобі багаті приніс би дарунки, тільки б побачив лише, як Атрід мене лай, войовничий, пострілом стятий твоїм, на вогнище сходить скорботне. Тож вминилає славетного, кидай стрілу свою прямо, давши обід Аполлону лікійському, славному луком, щедро йому принести гекатомбу з ягнят первородних, щойно додому повернеся в мури зелеї священні. Так говорила Афіна і впевнила розум безумця, зняв із плеча свого лук він, гладенько обтесаний з рогу, Дикої сарни швидкої, що сам, затаївшись в засаді, в груди стрілою, поцілив її, коли мала стрибнути з безкиду і тут же замертво навзник на скелю упала. Роги над лобом у неї долонь на шістнадцять здіймались, їх, обробивши, ретельно, з'єднав роготокар майстерний, вилощив лук і на край Приладнав золотеє окільце, лук спорядив і об землю перший його натягнув він, товариші ж хоробрі, щитами його заступили, щоб не наскочили часом арея, а ахей, перш ніж впаде, мене лай войовничий, атрея нащадок. Сагайдака він, віко знявши, Невжибану вийняв з нього крилату стрілу, Скорбот, провинницю чорних, швидко наклав ту гірку він стрілу на лук стятивою, давши обід Аполлону лікійському славному луком, щедро йому принести гекатомбу з ягнят первородних, щойно додому він вернеться в мури зелеї священні, взявши стрілу і молотком її, вправивши в жилу волову, він до грудей тятиву притулив, а залізо до лука, тільки но дугоподібний він лук натягнув свій великий, лук задзвенів, тятива загула, і стріла дзьоба враз полетіла, жадаючи вцілити в натовп ворожий. Та не забули блаженні боги, ми не лаю про тебе, і перша з них Зевсова донька Афіна, що здобич дарує. Стала вона біля тебе й стрілу відхилила колючу, легко від тіла її відігнала, не мов би та мати, муху зганяє з дитини, і сном найсолодшим. Вістря її скерувала в те місце, де череса злотні пряжки, на панцир, зайшовши подвійну броню, утворили, в міцно пов'язаний через її утрапило вістря. Наскрізь пробила стріла майстерно оздоблений пояс і пройняла вона й панцир оздобами пишними вкритий, навіть пов'язку, що тіло йому від списів захищала захистом певним, навіть її вона теж пронизала, тіло героєві, ледь зачепивши, по шкірі дряпнула. Цівкою чорно-багряною кров з тої рани побігла. Як меонійські жінки чи карійські, слонову фарбують пурпуром кість, щоб наличники нею оздобити кінські і бережуть її дома, І багато комонників хотіло б мати її, але ж де на державців оздоба коштовна, разом і коням краса. І візничому слава й шана, так і тобі мене лаю, збагрились пурпурною кров'ю, стегна й гомілки струмки аж до кісточок, що над ступнею. З жаху тоді затремтів Державець мужів Агамемнон, Чорну побачивши кров, що з рани відкритої бігла, з жаху тремтів весь тоді й мене лай, Ареєві любий, та як побачив зазублений зав'язь стріли він над тілом, знов йому до грудей вернулася духа бадьорість, важко зітхнувши, навколо й усе товариство зітхало. Взяв мене лає за руку і сказав володар Агамемнон Брате мій любий, тобі на загибель ту склав я угоду. Проти троян одного з Ахеїв, поставивши битись. Ось тебе ранено, клятву священу зламали трояни, але ні клятви на кров баранів не буває даремна, ні узливання, ні потиск правиць, що ми з ними клялися. Як не віддасть їм тепер олімпієць, то все ж неодмінно, хоч і пізніш, а віддасть. І ті вже заплатять за зраду і головами своїми, і жінками і рідними дітьми. Добре бо знаю це все, і розумом я, і душею. День той настане колись, і Ліон загине священний. З ним же загине Пріам, і весь люд списоборця Пріама. Зевс, що в ефірі живе, з висоти свого трону кроніон темною Сам потрясе тоді з неба егідою в гніві за віроломство й обман, і збудеться все неодмінно. Але страшна мені буде скорбота й печаль мене лаю, якщо тепер ти умреш, досягнувши кінця свого віку, вкритий ганьбою, до Аргоса спраглого я повернуся. Згадувать зразу ж почну тяхеї тоді про вітчизну, на похвальбу і Прямові й іншим троянам покинем ми аргів'янку Єлену. Твої зотліватимуть кості в полі під Троєю, справа ж не скінчена, так і лишиться. Скаже тоді не один із троян, гордовито зухвалих, ставши ногою, славетний Ятріде на пагруб твій гробний. О, коли б так і завжди свій гнів виявляв Агамемнон. Як задаремно тепер привів сюди військо ахейське і з кораблями порожніми знов повернувся додому, вкрай вітчизняний, хороброго кинувши тут мене лая. Скаже він так і тоді, хай земля мене рідна поглине. Щоб підбадьорить його, мене лай йому мовить русявий духом кріпися, щоб страху не сіять у війську ахейським. Гостра впала стріла на місця небезпечні. Спочатку пишно мережений через затримав її, та запона потім з пов'язкою, що мідники мені хитро склепали. Відповідаючи, мовить владуще йому Агамемнон. О, коли б то й було так, улюблений мій, мене лаю, рану досвідчений лікар огляне твою. І цілющих ліків дасть, щоб чорні тобі заспокоїти болі. Зразу ж покликаний був ним Талфібій, окличник божистий. Кликни Талфібію, хай Махаон сюди прийде негайно, того склепіє син, що лікарем був бездоганним, хай Менелая огляне хороброго сина Атрея, лучник якийсь із троянських рядів чи лікійських стрілою, ранив його. На славу собі та усім нам на горе. Так він сказав і послухався мови тієї окличник. Швидко крізь лави Ахеїв проходить він міднохітонних скрізь Махаона шукаючи Бачить, нарешті, стоїть він колом могутніх оточений військ щитоносних, що стрікки коням поживної разом із ним у похід вирушали, близько спинившись, Промовив до нього він слово крилате. Сину, Асклепія, кличе владущий тебе Агамемнон, щоб ми не лая, оглянув хороброго сина Атрея, лучник якийсь із троянських рядів чи лікійських стрілою, ранив його, на славу сові та усім нам на горе. Так він сказав, і душу йому він у грудях стривожив. Разом пішли вони вдвох через табір широкий Ахеїв, а як до місця дійшли, де лежав мене лай русокудрий, ранений, кращі круг нього ахейські зібралися колом люди, і от Махаон посередині став богорівний, і витягати почав він стрілу, що вп'ялася у черес, та на стрілі поламались при тому зазублені, гострі. Він розстебнув йому через мережений, потім запону витяг з пов'язкою. Що мідники йому хитро склепали. Рану оглянув тоді, що стріла заподіяла гостра, висмоктав кров і цілющими ліками рану посипав, як зичливий хірон ще колись научив його батька. Так клопоталися над Менелаєм вони гучномовним, рушили разом на них загони троянщито носні, зброю схопили й ахеї тоді. І за Січу згадали Ти не побачив би, щоб Агамемнон дрімав богосвітлий, десь би ховався від страху або не хотів воювати? Він, навпаки, поривався у бій, що людей прославляє й кинув мережені міддю свої колісниці і коней, що аж хропіли здаля, де тримав за вузду їх візничий Еврімедонт». Толомеєм, народжений сином Пірея. На поготові звелів йому бути атріт, якщо військом, сам, порядкуючи скрізь, У тому в суглобах відчує. Так, оглядаючи вою, він пішки обходив Їх лави бачив, що в бій поривається хто з безтрокінних данаїв то біля них зупинявся І таким підбадьорював словом, хай не вгасає. Аргеї, вам шал бойового завзяття. Допомагать віроломним, ніколи зевс батько не буде, ті, що священну посміли порушити першими клятву, трупом будуть своїм ніжнотілим шулік годувати. Їхніх дружин молодих, ми в полон з нетямущими дітьми, на кораблях повеземо до себе, їх місто узявши. А як де бачив, що бою страшного хтось хоче уникнуть, тиху сіляко соромив і гнівними лаяв словами Гей, боягузи й хвальки. Невже вам не сором, аргеї? Що це ви топчетесь тут, немов оленята безтямні, що, перебігши полями розлогами й втомлені, дуже раптом пристануть, і в серці снаги у них більше немає. Так от безтямно ви топчетесь тут і до бою не йдете. Чи дожидаєте, поки дорвуться трояни до наших гарнодеменних човнів аж при берзі сивого моря? Впевнитись хочете, чи захистить вас рукою, кроніун? Так от, накази бійцям даючи, він обходив їх лави, от підійшов він до крітян, пробившися ледве крізь натовп, з ідоменеєм відважним до бою вони споряджались, він у передніх рядах був на вепра потужністю схожий. А Меріон тилові підбадьорював воїв загони. Серцем зрадів, їх уздрівши, володар мужів Агамемнон, і до Доминеєві мовив тоді він слово ласкаве і до менею тебе над усіх бистрокінних данаю, я поважаю. Чи то на війні, чи то в іншому ділі, чи то на учті, коли іскристе вино і з водою кращі з ахейських синів у кратерах мішають почесних. Справді, в той час, коли інші довговолосі Ахеї мірою п'ють, то перед тобою наповнений келих завжди стоїть, як і в мене, щоб пити за серця бажанням в бій вирушай, і виявить доблесть, якою пишався. І до мене йому крітян провідця у відповідь мовив: Сину Атрею, завжди тобі я товаришем вірним, буду, як сам я раніше обіцяв, ще й кивнув головою. Та спонукай бо тих інших довговолосих ахеїв бій починати мерщій, бо трояни зламали священну клятву. Смертна загибель, і всяке нещастя надалі їх дожидають, вони бо порушили першими клятву. Так він сказав, і Атрід, радіючи, далі подався. Він підійшов до Еантів, пробившися ледве крізь натовп, в бій споряджались обидва, і шла хмарою з ними піхота, як козопас. Із чатівні високої інколи бачить хмару від моря бурним зефіровим посвистом гнану, і від смоли чорнішої здалеку хмар здається, і суне над морем вона, і веде ураган за собою, дивиться з жахом пастух і жене до печери отару, так за еантами вслід, поспішаючи всі чужорстоку, жорстоку паростків зевса хоробрих. Густі посувались загони, чорні, як хмара, щитами й списами наїжджені грізно. Серцем зрадів їх, побачивши, владар мужів Агамемнон, та їх обох окликаючи, слово їм мовив крилате. Славні еанти хоробрі, ахеїв вожді міднобронних, вам підбадьорень не треба і наказувать вам я не буду. Добре й самі ви народ спонукаєте битись завзято, тільки б озевся наш батьку, і ви, Аполоне й Афіно, дух такий самий палав би у кожного воїна в грудях, скоро б упало, подолене місто державця Пріама, нашими взяти руками й дощенту зруйноване нами. Так він сказав, і від них, відійшовши до інших, подався. Нестор зустрівським далі, пілозький гучний красномовець, Товаришів шикував він і кликав їх битись завзято. Поруч великий стояв Пелагон і Аластор, і хромій, разом з Біантом Керманичем Люду й владущим Гемоном, воїв комонних та їх колісниці вперед він поставив, ззаду ж пішого війська хороброго лави численні. Певним оплотом в бою, а всередину пхнув полохливих, щоб навіть той, хто не хотів, примушений був воювати. Воям, комонним він першим наказував рівно рядами коней тримати своїх, не збиваючись в купу безладну, щоб із комонників кожен, на силу і вмілість поклавшись, не виривався один уперед із троянами битись. Не відступав би й назад, цей інших ослабити може. Хто ж не летить своїм повозом на колісницю ворожу, Списав вперед виставляй. Цей спосіб є самий найкращий. Так наші предки, міста і мури міцні, руйнували, маючи розум такий же і запал у грудях той самий. Так підбадьорював їх у війнах досвідчений старець. Серцем зрадів, це побачивши владар мужів Агамемнон, Нестора зразу ж окликнув і слово промовив крилате. Старче, коли бо то так, як дух твій у грудях коханих, ноги були неослабні, і сили колишні буяли, та невідхильне гнітить тебе старість, нехай би хто інший їй підкорявся. А ти б молодим залишився й надалі. Мовив до нього у відповідь Нестор їздець староденний. Хтів би, Гатріде, і сам я лишитись таким, як у давню пору, коли богосвітлого вбив я Еревта та Ліона, та усього заразом не дарують людині богове. Був я колись молодий, а тепер от насунулась старість. Але й таким між комонників вийду порадою й словом, їх направляючи, це і право старих, і пошана, а на списах нехай списники б'ються молодші, з нагою, кріпші за мене, які на свою покладаються силу. Так він сказав Іатріт подався, радіючи далі. Вершника він Менестея зустрів тоді сина Петея, що між Афінян стояв, побудників, кличів воєнних, а недалеко від нього стояв Одісей велемудрий. І навкруги кефаленці в боях неослабні стояли лавами тут, бо не чути було їх кличів воєнних. Тільки но ще почали вирушати одні проти одних і конеборні трояни й Ахеї. А ці все на місці ждали, коли якийсь інший Ахеїв загін, підоспівши, кинеться проти троян, щоб Січу й самим розпочати. Бачачи це, їх лають в ладуші, почав Агамемнон. Та, їх обох окликаючи, мовив їм слово крилате. Сину, Петея, державця і паростка зевса, самого. І ти? Лиш на підступи хитрій лукавство зажерливо здатний. Що ж ви лякливо ховаєтесь тут, дожидаючи інших, Вам би обом у лавах передніх належало бути, і інших палаючій битві назустріч вести за собою. Ви, бо, проучти, найпершими чули від мене обидва. В час, коли учту старішинам ми готували, ахеї, любо тоді вам було печеню смачну споживати, з келихів, медосолодке вино, досхочу собі пити, нині ж дивитись вам любо, щоб десять загонів ахейських поперед вас воювали і гострою билися міддю. Глянув з-під лоба і мовив йому Одісей велемудрий, що за слова в тебе линуть, а крізь зубів огорожу. Як же це ми уникаємо, бою, коли ми, Ахеї, Проти троян конеборних арею лють піднімаєм. Схочеш, то ти ще побачиш, якщо це тебе так турбує, як Телемахів, батечко любий, та кинеться перший, проти троян конеборних, слова ти на вітер пускаєш. І усміхаючись, мовив гладуще йому Агамемнон, Гнів Одіссея, помітивши. Взяв він назад своє слово, Олер богорідний, удатний на все одісею. Ні дорікати тобі, ні наказів давать я не буду. Знаю бо добре, що замірів сповнене доброзичливих, серце у грудях твоїх, що однаково мислиш зі мною, тож уперед. Залагодим потім, якщо було слово. Прикре між нами, нехай же боги його з вітром розвіють. Так він сказав і, від них одійшовши, до інших подався. Стрівсь діомед йому, високодумний Тідея нащадок. З кіньми стояв він на кованій гарно своїй колісниці, син Капанея могутній і стенел стояв біля нього, глянув на сина Тідея. І лаять почав Агамемнон, та, окликаючи, слово до нього, промовив крилате слухай, тідея відважного, коней, покірника, сину. Що ж ти сховався, лякливо, і на поле боїв позираєш? Батько твій рідний тідей не умів так від страху тремтіти. Завжди в передніх рядах він любив воювати з ворогами. Так говорили, хто бачив у ділі його, але сам я і не стрічав, і не бачив, та кажуть, він всіх перевищив сам без війни, лише гостем колись увійшов у Мікени, з рівним богам, Полініком, до війська людей набирати, мавши облогою йти на священні мури Фіванські. Дуже просили вони їм дати союзників славних. Ті уже згодились дати, і те прохання схвалили, але їх Зевс одвернув, показавши знамення зловісні. Отже пішли вони далі й до лук подалися зелених над оболонню Асону, що плине в густих очаретах. Звідти тідея послом і знов спорядили ахеї. От він у Фіви пішов і застав там багато кадмеїв. Учту справляла у домі своїм Етеоклова сила. Тільки візничий тідей, хоч і був поміж ними чужинцем, все ж не злякався, опинившись один між численних кадмеїв. Він викликав на змагання і всіх у борні дуже легко перемагав була помічницею в нього Афіна, злобу в душі затаївши кадмей, погоничі коней. Пота й в засаду поставили, як повертався він додому п'ятдесятьох юнаків, і вождів було двоє із ними. Славний Меон, Гемоніт на бога безсмертного схожий, і автофоній, син Поліфонт, войовник нездоланний. Але тідей їм обом заподіяв загибель ганебну, всіх повбивав, одному лише дав повернутись додому. Тільки Меона пустив. На знамення, здавшись, богівське, от який був тідей Етолійський, а син народився, слабший за нього в бою, хоч, може, на зборах і кращий. Так він сказав на те Діомед не відмовив могутній. Він шанобливо докори державця шановного, слухав, а капанея славетного син до владущого мовив. Сину Атрею, знаючи правду, в Олжу не вдавайся. Ми від батьків хоробріші пишаємось тим справедливо. Ми бо недавно взяли і фів семибранних твердиню, з меншою силою війська, прийшовши під мури міцніші, вірячи в Божі знамення і за великого поміч. Наші ж батьки загинули через безтямну зухвалість, Тим то й не став бо ти нас в однаковій честі з батьками. Глянув з-під лоба і так Діомет на те мовив могутній Дядечку, краще помовч і мови моєї послухай. Не докорю агамемнену я людей вожаєві, що закликає убій в наголінниках мідних агейю, Вкриється славою він, якщо переможуть Ахеї, троє синів і впадуть Іліона священного Мури. вкриється смутком, якщо переможені будуть Ахеї, краще згадаймо з тобою мишал бойового завзяття. Так він сказав, і з повоза збройний зіскочив на землю. Грізно від того на грудях вождя, що кинувся в битву, мідь забрящала, аж острах і мужнього серцем обняв би. Так, наче хвилі морські, охмареним гнані зефіром, грімко об берег, столунний б'ючись, раз у раз набігають, спершу зростають у морі вони, а потім на берег з гуркотом ринуть страшенним, і аж понад скелі стрімчасті хвилі сягають горбаті і шумом солоним плюються, так раз у раз і Данаїв фаланги одна за одною ішли безустанно у бій, і кожній давали накази воєначальники, і мовчки, ішли всі, ніхто б не подумав, що тут є стільки народу. І в кожного голос є в грудях, ішли у мовчанні, покирні вождям, і лиш блискала ясно зброя в оздобах рясних, що в ній у похід вирушали. Військо ж троянське, як вівці в кошарі заможного мужа, сотнями збившись, стоять, коли молоко в них доять і безустанно бекають, чуючи, голос ягняток. Гамір такий у троянців лунав по їх цілому війську, та не у всіх був однаковий крик, неоднакова мова, різноманітні змішались тут різних народів говірки. Цих підбиває арей, а тих ясноока Афіна, жах і острах і звада в добі своїй ненаситна. Мужо арея, сестра і товаришка вірна, спершу маленька на зріст, виростаючи, згодом сягає, небо вона головою, сама ж по землі йде ногами. От вона й тут, між ворожі, проходячі юрми, однаку сіяла в них ворожнечу і множила стогони людські. Щойно на місці однім, наступаючі раті, зійшлися, разом зіткнулися шкіра щитів і списи, і зусилля мідянозбройних мужів. Одні об одні ударялись, кругло щити, аж луною навкруг гуркотіло. Все тут змішалось, і крики звитяжні, і стогони людські. Тих, що губили і гинули, і кров'ю земля підпливала, так як у повінь потоки, і спагір спадаючи буйно, котять ярами із сніжних джерел свої води бурхливі, і у долині просторій їх шумно зливають докупи, а знад надбескету пастух із далеку гомін той чує, так і од військ протиборних, і брязкіт, і крики лунали. Перший поверх Антілох Ехепола, та лісія парость, славного воїна з поміж передніх загонів троянських, в гребінь шолома гривастого, перший його він ударив, в лоб йому списа всадив і глибоко в кістю вігналось мідяне вістря, і тьма Ехеполові очі укрила, наче та вежа. Упав він на землю в цій битві жорстокій. У впалого тіла за ноги вхопив молодар Елефенор, син Холкодонта, начальник абантів душею великих, і поволік з бойовища, жадаючи швидше із нього лати здійнять. Та недовго тривало його намагання, вгледів душею великий агенор, як труп волочив він в ребра. Що випадком той оголив під щитом, нахилившись, списом сягнув міднокутим і руху все тіло позбавив. Щойно той випустив дух свій, як Січа страшенно зчинилось поміж троян і Ахеїв, вовками один на одного кидались дико вони і розпанахував воїна воїн. Син Теламона Еант убив Сімоесія. Парость Антеміона квітушу, в долину з батьками своїми з Іди, зійшовши колись, щоб отари провідать овечі на берегах Сімоентових мати його породила, тим то й назвали його Сімоесієм, але віддячить за піклування батькам своїм любим не встиг він. Коротким вік його став перед списом великого духом Еганта. Першим він вийшов уперед і спис йому в груди улучив в правий сосок і, пройнявши плече йому, вийшло іззаду мідяне вістря, і на землю упав він у порох, неначе той осокір, що на луках в розлогій долині зростає. Рівний, стрункий, лиш вершина гіллям увінчана пишно. Та блискучим сокири залізом зітнув його тесля, щоб на обіддя колісне для доброго воза погнути, і от він нерушно на березі річки лежить і всихає. Так Антемід Сімоесій лежав богорідним еантом зброї позбавлений. З натовпу раптом, націлившись гострим списом, ударив його син Пріама, Антіф зброєсяйний, та промахнувся. Одісея хороброму другові левку, втрапив у пах, коли той іще трупа волік з бойовища, випав із рук його мертвий, і сам він поліг біля нього. Гнівом спахнув Одісей, товариша вбитиму, здрівши. Виступив злав наперед, блискотливою міддю окутий, біля полеглого став і, навкруг, озирнувшися раптом, списа блискучого кинув, і от відступили трояни перед навальністю мужа, та й кинутий спис був немарно. В та поцілив нешлюбного сина Пріама, той за бідоса прибув, де коней тримав прутконогих. Списом ударив його Одісей за товариша гнівний прямо у скроню, і вийшло крізь голову з другого боку мідяне вістря і тьма при Амідові очі укрила. Важко звалився він на землю, аж зброя на нім забряжчала. І відступили передні ряди і осяйливий Гектор. З криком великим Аргеї, Полеглих тіла, відволікши, рушили всі уперед. Це вгледів з передині пергаму, і гнівом скипів Аполлон та гучно троян підбадьорив. Сміло вперед, конеборні трояни. З витяги аргеям не уступайте, не з камінь у шкіра у них, не з заліза. Їй не затримати мідь, що ударом тіла розсікає. Тут не воює й ахил, косу і парость фетіди, гнів свій для серця болючий, плекає він перед човнами. Грізний їм бог так гукав із твердині, а Зевсова донька, тритоганея славетна, снаги додавала агеям. В натовпі, ходячи скрізь, де бачила духом ослаблих, а Марінкіда Діора тим часом приборкала доля, в праву гомілку при кісточці саме поранений був він, каменем гострим, фракійський проводар у нього влучив Пейрой, син дужий, імбраса із города Ени прибулий, і сухожилля порвав йому камінь безстидний, обидва і кість розтрощив, і Діор похитнувся. І навзнак звалився в порох до друзів, обидві свої простягаючи руки і дух випускаючи. Раптом підбіг той, що вцілив у нього, Пейрой і списав вігнав йому близько від пупа і на землю випали нутрощі всі, і тьма йому очі окрила. Кинувсь Туант Етолієць, Ледь пейрой схиливсь і ударив в груди його над соском, і списав стромив у легені. Ближче туант підбігає і, вирвавши списа важкого, в нього з грудей свій гострий вихоплює меч і, ввігнавши прямо в живіт, відбирає фракійцю подих останній, а обладунку не зняв, обступили убитого друзі. З шубом на тім'ї Фракійці. Списи наставляючи довгі, і хоч був величний тогант, і могутній, і мужністю славний, геть відігнали його, і відступив він, жахаючись, серцем, так і лежали один біля одного в поросі поряд двоє вождів, фракійців і мідінозбройних епеїв, а навкруги з обох станів багато загинуло й інших. Битву цю гудити муж не наважився б навіть сторонній, хоч і без жодної шкоди, не ранений гострою міддю, вештався б він серед бою і водила б палада Афіна, взявши за руку його і від стріли списів боронила. Вдень той загинула сила силенна, троян і Ахеїв, в порох упавши чолом і один біля одного лігши.